Головне управління розвідки Міністерства оборони України відсвітувало у своїх соціальних мережах, що військові недавно придбали шість безпілотних літальних апаратів лелека 100. Ця закупівля стала можливою завдяки спільному проєкту фонду Повернись живим і компанії Інтелес, який був названий Крила для головного управління розвідки. За інформацією, поданою у повідомленні, в рамках цього проєкту зібрали 9,3 мільйони гривень. З них 9 мільйона гривень були витрачені на закупівлю шести безпілотників лелека 100, включаючи модулі цільового навантаження, батареї та набори для збільшення тривалості польоту. Залишені кошти будуть використані для додаткових придбань для аеророзвідників головного управління роздвіки Міністерства оборони України. Серед цих придбань будуть акумулятори для безпілотників, ноутбуки, генератори, зарядні станції та маскувальні сітки. Лелека – це розвідувальний безпілотник від компанії Діворо, яка є частиною конгломерату Неуди і активно використовується різними підрозділами Збройних сил України. Комплекс був випробуваний з 2017 року і на початку 2018 року перебував у дослідній експлуатації Збройних сил України. У травні 2021 року безпілотник «Лелека-100» було включено до озброєння Збройних сил України. Цей розвідувальний безпілотник здатний виконувати розвідку на відстані до 5-10 кілометрів на висоті від 1500 до 2000 метрів. Він може рухатися зі швидкістю від 120 до 180 км на годину та перевозити різні корисні навантаження. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео Все буде Україна!